знаєш, який там рівень? По сценарію ти з Траволтою грати будеш. Ага. І з Траволтою, і з Мікі Рурками, і з Мікі Маусом. Чесно? Це просто... Слухай, як так? Вони мене без проб беруть? Та які проби? Вони бачили твої роботи. Це Голлівуд. Ну і головне, мої рекомендації. Дякую, Філіп. Ти просто супер. Ну, тоді пропоную відсвяткувати. Шампанське. В студію. Зроби так, щоб у мене все вийшло. Вибач, мала. За успіх! Ну і за нас? За нас. Але ліміт на чудеса закінчився. Своїх дівати нікуди. То ти її збрехав? Швидше провчив. Ти знаєш, що вона мене кинула? Як я тоді став? Соля. Ну ти й стерва. Соля. Пішов геть. Геть! Хуй, ти актриса. Геть! Який Голлівуд? Там таких, як ти, навіть на хлопушку не беруть. Театральщина. Да. Правда, вона жорстока. Алло, Дань. Слухай, Елю викрали. Максу потрібна наша допомога. Як викрали? Хто? Бігом їй сюди. Добре, давай лечу. Ну, розказуйте, що сталося? Наш з тобою друг влаштувався на роботу до одного багача. Тимченко, чув? В десяточці Forbes Україна? Ну, круто. Не дуже круто. Той побачив його у шоу і запросив лікувати. А, так от для чого ті шоу? Так, пам'ятаєш, ким до нас приходив такий? Моринець. Угу. Це він все підмотив, а потім сказав порекомендувати його як керівника великого проєкту. Ну і? Ну і того самого почав вимагати начальник Служби безпеки Тимченко. Є такий у них Лукачук. І це реальний факап. Тому що наш з тобою друг тепер за чесність пішов до того самого Тимченка, сказав, що він нічого не вміє. Хтось з орлів про це дізнався, викрав Елі і тепер шантажує Макса. А от хто з них конкретно, невідомо. Я правильно зрозумів? Так подзвони цьому Тимченку, розкажи. Нехай він їх прижушить. Ну, по-перше, Тимченко в Кореї. А по-друге, вони можуть щось зробити з Елією, якщо дізнаються. Тоді у нас залишається тільки один вихід. Ну, ми екстрасенси, ви забули? Треба пробити камери. Навколо твого будинку є камери? Смагеш? Які камери? Які будь-які, не знаю, поліцейські, дорожні, з магазину, будь-які. А, ну. Що це дете? Пішли. Ну що там? Три години вже сидиш. Слухай, ну я ж не інстучуюсь, ламаю. Тут не все від мене залежить. Я тему відкрив, чекаю відповідь. Від кого? Від кого-небудь. В Даркнеті є мобільні хелпери. Хто? Так. Є? Скільки? Скільки? Добре, пишу. Ага.
Угу. Дякую, Барья. Так, дивіться. Це можливі комбінації паролів. Шість варіантів. Треба просто вибрати. Складність в тому, що в нас є тільки дві спроби. Якщо не вгадаємо? Спрацює захист, і пароль буде обновлятися постійно. Коротше, якщо ми спалимось, нам кранти. Нанотехнології, блін. Давай оцей. Не вгадав. Оцей давай. Ти впевнений? Яка впевненість? Давай, давай, давай оцей. Що я казав? Він реально може. Просто пощастило. Давай, давай, не тормози, зловай відео. Ага. Є. Точно. Там швидка була. Хитро. Лікарям відкриють і вивозити зручно. Номер пробій. Ой, не треба мене вчити. Так, номери липові, в базі немає. А цього знайти можеш? Дядя, ти в курсі, що мій софт для аналізу облич у Google купити хочеш? Пізніше, Дань, пізніше, давай. Угу. Слухай, а хто воно тобі, а? Ну, подумаєш, зустрічаєтесь. А так? Це ти до чого? Та якось надто все складно. Ти ж сам казав, що її колишній чоловік теж працював на Тимченка. Я й подумав, може Еля з ними, а ми тут мізки сушимо. Не мали хі... Просто збіг. Угу. Є. Пахоменко Василь Олегович, судимий, через тиждень стукне 41 рік. Так, проспект Миру, 15. Ага, квартира. Телефону нема. Що робити? Ну, хтось же знає його номер. Жінка, наприклад. Так, є дружина Пахоменка Оксана Петрівна. Ну, знайдемо його номер, що далі? По включеному телефону ми можемо його відстежити. Старший брат. Завжди стежить за тобою, бро. Так і знав, що не треба було жучки виконати. Хоча є у мене одна ідея. Хто? Служба доставки, Пахоменко Василю Олеговичу. Доброго дня. Розпишіться. Це нам, а це вам. Це що таке? Коло рідника, барельєф. Хто замовив? У нас тільки доставка, а Василю Олеговичу тут все записано. Він вдома? Та ні, на охоту поїхав. Ну, по документах все правильно. Посилка оплачена, посилка доставлена. Куди поставити? Може, це йому день народження? Точно дружки його прикололись. Ставте сюди. Обережно, не поламайте. Всього найкращого. До побачення. Ну що, вона дзвонить кудись? Ну, а ти думав. Вже шукаю. Катя! Мені перенесли вихідний, ми їдемо завтра. А це незручно. Дуже незручно. Чим раніше я познайомлюсь з твоїм сином, тим краще. А моє бажання не враховується? В даному конкретному випадку – ні. Тепер це і моя сім'я теж. Вишок там мало, радіус великий. Ну, ось тут, години-дві від Києва, тут кілька сіл, і цей Пахоменко може бути в будь-якому. Навіть Макс точніше показує. Поїхали. Куди? Що ми там будемо робити? По хатах ходити? Навіть якщо ми її знайдемо, у них точно стволи, нас там і поховають.
Сам поїду. Так, стоп, нікуди ти сам не поїдеш. Я не шкодую, що я не в системі. Чекай, це ідея. Що? Наші поліцаї, фан-клуб. Треба підключати френдлі допомогу. Я ж сказав, з поліцією не можна. Це якщо заяви написати. Якщо по-тихому. Що ти там мочиш? Зуб. Зуб, зараза, знову розболівся. Напевно, знову сьогодні якось пов'яжемо. Ну, то піди і вирви. Так, доброго ранку. Привіт. У мене проблема, допоможіть. Що сталося? Пам'ятаєте, ви питали, чи в Аліни Мусієнко є хтось? Ну. Так от, є, я. Я це що означає? Вибачте, що я одразу не розповів. Її чоловік, він живий, з ним все нормально. Він просто сховався від одних людей. Я скажу, де. Вчора її викрали. Вона зараз десь в області. Але я не можу сам поїхати. Швидше за все, її охороняють. Але спочатку треба її знайти. Ти щось зрозумів? Давай все з самого початку, по порядку і усіх подробиць. Давайте ми поїдемо, я вам все в дорозі розповім. Ми повинні знати, з ким ми їдемо, куди, навіщо. Добре. Ми з Аліною зустрічаємось. В її колишнього чоловіка проблеми по бізнесу. Він сховався. А вчора її викрали. Вчора викрали, а прийшов сьогодні. Я шукав сам, але... Я відразу відчував, що ти нам мізки париш. Якщо хочеш, щоб ми тобі допомогли, розказуй. Все. Сумніваюся, що він все їм пояснить, не розкрившися. Пояснить, він на чому спец. Да, Катя. Вітя, я не змогла вмовити Анатолія, ми їдемо до батьків. Хочеш, поспішимо? Катя, зараз не можу, не можу. Ми поїдемо довшою дорогою, ти встигнеш. Дай мені з цим придурком поговорити. Вітя, припини. Катя, ну, придумай щось, я не знаю, що у тебе живіт скрутило, або колесо йому пробив. Не мали дурниць. Що сталося? Чого? Він там що, свою біографію розказує чи що? Тобто ти хочеш сказати, що Володимир Петрович – лох. А ти не лох? Звідки ти дізнався про сімку? За статистикою, кожен другий загадує сім. Не знаю чому, але це факт. Мені просто пощастило. А панкреатит? Професійна хвороба поліцейських. Чекай, ти ж мужика з нами знайшов. А він нікуди не дівався. Загуляв, попросив перед дружиною допомогти розрулити. Я так і знав. А пилосос? Купив такий самий. Х**йти можна. Я багато розводників бачив, але щоб таких... Завжди. Це ж виходить, ти сам нічого не можеш? Точно. А ти лишов? Я знав сценарій. Поїхали, я вам все в дорозі розповім. Добре, шарлатан. Зараз ти нам дещо напишеш, і ми поїдемо. Що? Щиросердне зізнання. Щиро і сердечно. А в ньому ти вкажеш дані клієнтів, спільників, доходи. Не було жодних спільників. Ой, щось дуже сумніваюся. Все, твої фокуси закінчилися. Тепер серйозні справи. І що потім? Як що? Кримінальна справа, стаття 190 Кримінального кодексу України. Шахрайство. Телефон відрубаний. Може, його вже пов'язали? Ні, чекай. Алло, доброго дня. Можна мені поговорити з капітаном Жовтенко? Технічне управління, майор Мельник. А з Підгорним? Теж поїхав. З підозрюваним. Добре, дякую. Це с***. І що тепер робити? Не знаю. Відь толку від нас мало, їдь, розрулюй свої трабли. Та куди тут поїдеш? А чим ти зараз допоможеш? Буде потрібна допомога, я тобі подзвоню. Добре, але тримай мене в курсі, якщо що. Давай. Я бігом.
Слухай, а ці всі дримби, вони навіщо? Для антуражу. Ага. Ота фігня на стіні. Декорація. А як ти посвідчення знайшов? В інтернет хтось викинув, хотів продати. Я купив. А я тобі казав по інтернету пошаритись? Ти не вірив. Зачара. А який у вас навар в місяць? Ну так, приблизно. 700-800 тисяч. Нормально. Це тобі не держбюджет пилити. Так, добре, давайте до справи. Стволи в них є, знаєш? Думаю, є. Думає він. Ти краще думай, де шукати. Як шукати? Будемо заходити в кожну хату і перевіряти. По черзі. Ну що, направо чи наліво? Тут села і там є. Направо. Чому? Не знаю. Відчуваю, що треба туди. А ти що думаєш? Давай туди. Ну, давайте вам на слово повірю. Давай. Що таке? Зуб, зараза. Розболівся знову. Якби хотів, закинув би і поїхав. Сина, день народження. День народження завтра. І бувають обставини непередбачувані. Все тут передбачувано. Він просто сам собі не може зізнатися, що він був паршивим чоловіком і від нього пішла дружина. Та нормальним він був чоловіком. Толь, чого ти починаєш? Хочу й починаю. Не тебе знаєте, що сидиш тут. Я з вами. На тебе що, браслети накинуть? Я сказав, сидиш тут, не маяч. Є хто вдома? Доброго здоров'ячка. Доброго здоров'ячка. А по чим яблука? А, дивлячись, які. Оці червоні. Оці по 20, а це по 15. Ого, дороговато. А, ти тільки попробуй, це ж не яблучка. Дуже-дуже вкусні. Метр яблучка. Добре. Дайте кілограм. Кілограмчик, так? Да? Тільки пакету немає. Пакету немає. Так ми знайдемо, знайдемо. А пусто у вас тут в селі, а ж? Чекайте. Та ж у людей мало. А, так нема нікого. Всі поїжджали в город. Точно всі? А, да я б і сам виїхав. Так тільки мою хату ніхто не купляє. Ой, а раніше 40 дворів. Особливо влітку. Так такое веселье. Ой. О, якраз кілограм. О, дякую вам. Чуєте? Їжте на здоров'я, їжте на здоров'я. А що це у вас? Що? Так, звіздольот. Ясно. Дякую. Василь. Так що гойрочки не хочеш? Ні-ні-ні, дякую. Ні-ні, дякую. Ну що? Піду в ту хату, що подивлюся. Ну, я туди прийду. Давай. Гарного дня. Все добре. Да, їжте на здоров'я. Алло. А, Тоха, привіт. Та ясно, що приїдемо. А, мама сказала, що я, може, не приїду? Та ні, я обов'язково приїду. З мамою.
Ага, і з подарунком. Давай, да, скоро будемо. Бабулі, привіт. Ну що? Нічого. Яблучко хочеш? Слухай, а про Пентагон це правда? Правда. Створили відділ з екстрасенсів, але через півроку розігнали. Ну що там? Якого? Двері і вікна забиті. Ще три села попереду погнали. Погнали. Розвертайся. Навіщо? Ми всі хати обійшли. А першу з яблуками? А, з дідом? Чи то дід як дід? Ви в хату заходили? А смисл? Розвертайся, кажу! Слухай, барабашка, будеш там на суді чеклувати. Тепер ми за неї відповідаємо. Стій! Відчиняй! Відкрий йому! Вали звідси, гадалка грьобана, і без тебе знайдемо, без всякої магії. Тормоз. Здається мені, що він нас розводить. 800 штук на місяць. Куди? Про що ти думаєш, а? Поїхали! Є хто вдома? Хазяїн! Давай.
постійно стоїш. Що ти мені зробиш? Що? Блять! Ну, давай. Я твоєму хазяїну потрібен живий та цілий. Давай! А то вона нікому не потрібна. Її в хату, а його відвеземо. Ніж на землю, повільно. Кинь ствол! Та зараз. Далеко зібрався? Зброю на землю. Руки за голову, поліція. А ви чого повернулися? А вони ще один екстрасенс. Зуб в нього перестав боліти. Прикмета така. Батьки, не треба на мене ображатися. Ти сама прекрасно розумієш, що в цьому питанні я абсолютно правий. Добре, що ти скажеш Антону? Так і скажу. Привіт, малий, тепер я твій батько. А попередній де? А попередній був несправжній. Ти серйозно? Да, я серйозно! Толь! Вітя, тільки не бийтеся. Не будем. Ти урод! Хлопці, він не любить пахну. Пахнуть, Вітя, Толік, ну! Що ти урод? Вітя, блін! Вітя, ну що ж так, ну просила ж. Ну, потерпи трошки. Толь, ну, хто? Дорогу через ліс забула? Ми там гриби збирали. Все, приїхали. Що тепер робити? Евакуатор викликати. Антону сама скажеш. Може, давай якось разом. Хоро чи що? Антошенька, мама знайшла нового дяді. Давай перепитаємо. 3-4. Це ти знайшов нову тьотю. Ти раніше знайшов. Так ногу натерла. На що було таке взуває? Є тряпка якась. Є. Я ще для тебе витирала, не для суду. Сідай. До нас нещодавно дівчина приходила. Була у Львові, познайомилась з хлопцем. Закохалася, номер його загубила. Місце собі не знаходила. Потім до нас. Ми знайшли. І що? Бачила ти її лице. Я просто тебе згадав. Ти так само світилась, коли я тебе вперше не побачив на місці. Сусіди наші, пам'ятаєш? Поварилися. Ну ти звідки знаєш? Підслухала. Зі склянкою? Так. А я вирішив більше нікого не підслуховувати. Від цього одні проблеми. Треба було так ногу натерти,
Ой. Слухай. Поїхали. Ну, пам'ятаєш, як я тебе за юдага зносив? Давай. Ти прикалуєшся? Давай. Ну ти що Крим згадав? Ну як? Давай, ну якось давай. Ну почекай. Ні, Куди? Так. А так, ти залізеш? Давай. Ні, почекай. Стой. О! Я забулася. Цей? Угу. Давай. Та що таке, господи? Зараз. Подзвоню. Таточко. Давай. Ой. Що? Вилізла і ноги звісла. А де малий? Мам, так, ми прямо як Роні Герміона. Тоша, привіт. Маленький Гаррі Поттер. Не тримай. Більше нікому не відчиняю. Тільки мені. Ти так довго віз ці пельмені морожені. Давіть. Ну, що там в тебе? Все добре. Вже все добре. Знаєш, в мене теж. Пробач, що я звалив, але дуже треба було. Ні, все ок. Зранку під'їжджаю, треба закінчити. Давай. Бувай. Закінчити. Так. Як же я злякався за тебе. Живоліла. Не лякай мене так більше, будь ласка. Текст вчиш? Ти який текст? Я вся на емоціях переживала. Ненатурально якось. Як каже ваш заслужений-перезаслужений, театральщина. Стоп. Звідки ти... Слухай, мала. Піду я, добре? В смислі, що значить піду? Не вийшло у нас з тобою кіно. Позавчора Василь Олегович Пахоменко викрав Еліну Мусієнку. Хто кого? Це ж, здається, ваш підлеглий. Ви нічого не хочете мені розповісти? Пахоменко, так. От урод. Це він, мабуть, хотів через неї Олексія Мусієнка знайти. Це його ініціатива, він мені не доповідав. Можливо. Але чомусь позвонили мені і сказали, що відпустять Еллю тоді, коли я назву Іллі Михайловичу потрібну кандидатуру. Максим, я до цього не маю жодного відношення. Я теж. Значить, дзвонили на прохання Пахоменко. Це зрозуміло. Сподіваюся, він понесе покарання.
А я хочу почути лише одне. Чию кандидатуру я маю назвати Іллі Михайловичу? Не розумію, про що ти. Я теж поясни. Ну, добре. Ви між собою розберіться, а потім мені скажете. А це переможцю. На удачу. Як бабу красти, так разом. А як завод, так. Ну ти гнида, Коля. Та сам ти гнида. Такий борзий вже став, берегів не бачить. Все йому мало-мало ще й завод захотів забрати. Обламайся, Зьома! Харе країну дерибанити! Яку країну? Ти про віру свою згадай, недобудовану, ти! Та розтягніть їх, бо повбивають одне одного. Про віру згадай, країну! Краще повбивали би. Це ж вони вам Мусієнка знайшли? Так. А де він? Втік від гріха подалі. Він мав порекомендувати кандидатуру Моренця, а Лукачук хотів, щоб його. Тому й залякав. Потім вони знайшли на заміну мене. Кожен попросив замовити перед вами слівце. Коли я відмовився, викрили Елю. Ну, це вже цікаво. А звідки вони б знали, що ти відмовився? Ось звідки. Їх тут багато, як в трухлявому дереві. Отуперіє, а? А ви оберіг від уперів носіть. Можу подарувати. Це Елька попросила його пролікувати. Ну, спочатку в нього були всі симптоми важкого психічного розладу. Параноя. Так. Але потім Олексій почав займатися духовними практиками. Та ну. Ви знаєте, це працює. Пацієнти задоволені. Він навіть собі ім'я нове знайшов в астралі. Зараз. Бодхісатва Сартхарху. Здається. Я зрозумів, дякую. Ага. Підгорний, чуєш, а пам'ятаєш ту справу про Бодхі-Модхі? Та-та-та. Подивись, на кого там бабка хату переписала. Прізвище. А, на Мусієнка? Так. У нас же один Мусієнко, правильно? Добре, добре. Алло, а де Бодхі-Модхі той? А? Чого ви стоїте? Де? Алло, Бодхі-Модхі, стій! Стій! Привіт. Всі тут? Угу. Там. Це що мені? Ну, а кому ж? Просто так? Ну, чому просто? Ну, просто ти мені подобаєшся. Скінчилася рівна пора. Настають сірі будні детективного агентства. Думаєш, будуть сірі? Ні, не факт. Можуть бути і чорні. Бо без стартового капіталу ми дуже швидко заглохнемо. А кредит? Ні, кредит ні. Я по кредитах спец. Слухай, може проведеш обряд на привертання грошей? Позирте, що знайшов.
А ти кажеш, фокуси, це магія! О, вся банда в зборі. Я ж казав, що є спільники. Ну що, Миролюбчик, збирайся, поїхали. Може, я завтра сам? Ні, завтра вже пізно буде, ми премію отримали. Ось постанова про затримання, ознайомся. Мужики, ви чого? Ми ж зав'язали. Отже, все ж таки організоване злочинне угрупування. Я правильно розумію? Так, да, не хвилюйся. Нехай хвилюються. Так, бла-бла-бла, поліція в місті Києві від Бойка МВ. Чистосердечне. Твій почерк, правильно? Ну що, сикатна? Ви так розвалитися бачите? Диви! Дарую. І тобі, тільки не просто так. Іди сюди. Давай. Є в мене одне питаннячко. Розкажеш? Навіть покажу. Доброго дня. Миролюб, ваші 10%, як я й обіцяла. Притягнув. Офігеть. Інвестиція в наш новий бізнес. Заперечень нема? Він вийшов буквально на 10 хвилин в магазин. І все. Вже 3 дні як. Допоможіть. Чекайте. Якщо він живий, то подай знак. Як він вас називав? Соня, Сонька. Більш інтимно. Котя. Котик на іншій сторінці. Переверни сторінку, придурок. Вибачте, в нас сьогодні тіснувато в астралі. Дуже тіснувато. Mm-hmm.
треба слухати це пігло. Ось а? Бачите? Наша зустріч зайві не треба. Знайшов. Ну, Вітя! Не ходити не він, хоч і є потреба. Можеш я сказати. Що ти робиш? Почути. Якщо правда є біль, промовчи. Це я, Еля. Біль в поверненні. А ви, Максим? Ще забуть, більше не відповідь.